Цьогорічне професійне свято медичні працівники відзначають в особливих умовах пандемії. В Україні 6 тисяч медиків заразилися COVID-19, 3,5 тисячі вже подолали недугу. На Львівщині на коронавірус захворіли більше 600 лікарів та медсестер, з них половина вже вилікувалась. На жаль, ковід забрав життя 6 медиків області. Які виклики сьогодні перед людьми у білих халатах, що борються з новим вірусом, наражаючись на небезпеку? Говоримо з головою Українського лікарського товариства у Львові, хірургом-онкологом Олегом Дудою. Які проблеми медичної галузі виявила пандемія? Ситуація з COVID-19 викрила нові проблеми не тільки в Україні, а в цілому світі. Зрозуміло, що можливі епідемії в сучасних умовах, які можуть забрати більше життів, ніж будь-які локальні конфлікти, які зараз існують власне в світі. Деякі системи охорони здоров'я не витримали навантажень, таких як Італія, цих викликів. І медичні працівники взяли на себе оцей великий удар, цей цілий фронт боротьби з такою інфекцією. Звісно, що ніякі лікарні, ніякі заклади охорони здоров'я не тільки в Україні були не готові до такого виклику. Але введення карантину швидке, яке відбулося в Україні зразу через 2 дні після Італії, дало можливість все-таки сконцентрувати свої сили і зробити ті речі, які не зробили власне в Італії. І тому мали такий великий шалений спалах. Скільки медичних працівників захворіли на COVID-19? Медичні працівники, власне, дійсно взяли на себе цей удар, і ми бачимо по кількості медичних працівників, які захворіли. На даний момент ми маємо тих людей, які захворіли і працюють в медичній галузі, понад 580. Це 188 лікарів. І не можна сказати, що вони нехтували своїм здоров'ям. Можна сказати тільки те, що це серйозна інфекція, яка, на жаль, може уражати і навіть медичних працівників. Адже медичні працівники надавали ургентну допомогу. І в ті моменти це можна думати збоку, що все так просто. Але деколи людину від смерті відділяють секунди. І в той час ніякі засоби індивідуального захисту, ніякий ковід не дасть можливості зупинити реанімацію хворого. На жаль, в ургентній лікарні, в онкологічній лікарні ми не завжди знаємо, це може бути супутньою захворюванням ковід. І навіть будучи в засобах індивідуального захисту, можна заразитися. Тому велика кількість медичних працівників захворіла. І це в всіх державах. Це ризик медичного працівника захворіти. На жаль, він є, як і бійця на фронті, загинути від ворожої кулі. Але медичний працівник знає, що він повинен працювати на благо інших людей. Чому така велика захворюваність серед медичних працівників? Увага до медичних працівників зараз, власне, до лікарів, прикута як до людей, з одної сторони, як своїх спасителів, а з другої сторони, як джерело інфікування. Медичні працівники, власне, ті, хто надають допомогу при ковід, а особливо сімейні лікарі, особливо ті лікарі екстреної медичної допомоги, які взяли дійсно на себе оцей весь удар ковідних хворих, адже на початку ніхто не знав, які з них ковідні, які з них можуть бути заражені. Ми маємо високу дійсно захворюваність медичних працівників. На початку епідемії не було дійсно засобів індивідуального захисту. Це були такі основні проблеми, які були на початку. Ніхто не знав, скільки можна бути з ковідним хворим в контакті, і, власне, тут китайські медики дали свої рекомендації в цьому, що обов'язково респіратор – це, власне, з ковідними хворими. А щиток засобів захисту є дуже важливим, але також є важливим і час перебування в контакту з хворим. Вважається 15 хвилин. Навіть якщо ти в повному захисті, більше ніж 15 хвилин не вартує, тому що такий захист все рівно 100% не захищає від зараження.
і велика кількість ПЛР-тестувань. Це були важливі речі, і Українське лікарське товариство дійсно до цього зверталося, до нас зверталося. І, власне, ми зверталися з проханнями, із зверненнями, із різного роду заявами, з тим, щоб забезпечити засобами індивідуального захисту, збільшити кількість ПЛР-тестувань, власне, для всіх підозрілих і виділити окремі пріоритети для медичних працівників, адже вони мають найвищий ризик зараження в таких умовах. Сьогодні не вщухають такі думки, що, мовляв, вірусу немає, його вигадали тощо. Медикам не образливо таке чути. 8,5 мільйонів хворих в світі, понад 100 тисяч померлих в Сполучених Штатах. Зараз велика кількість, які помирають від ковіду в Бразилії. Величезна кількість, які померли в Італії. Там точно люди про це не говорять. Старші люди, які загинули від ковіду в інших державах, точно так не думали. Ми розуміємо, що в Україні є суспільство трошки молодше, ніж в Західній Європі, на 10 років молодше, власне. І тому у нас буде точно менша кількість і смертей, і ми будемо легше переносити цю епідемію. Але кожне життя є дуже важливим. І тут я би хотів сказати словами прем'єр-міністра Швеції, який вибачився за те, що не ввів вчасно карантин. В них померло біля 5 тисяч людей від ковіду, і в них була інша тактика. Хоча люди, власне, дотримувались карантинних заходів, і старші люди дотримувались. І він вважав, що, можливо, якби ми зробили по-іншому, тих смертей було менше. І, власне, кожен такий летальний випадок – це людське життя. Ковідний хворий, він не позначений, його не видно на вулиці. Але якщо ми хочемо різного роду фейки тут зараз заперечити, врахуйте, що ми маємо 4 лікарні зараз, які заповнені хворими всередині літа з вірусними пневмоніями. Так не буває. А ще подейкують, що коронавірус вигадали, щоб, мовляв, медики отримували компенсацію. Як реагують на такі закиди медпрацівники? Насправді, в кожному суспільстві є певні стигми, і не хочеться їх просто поширювати, тому що, уявіть собі медичного працівника, який ходив на роботу і спеціально хотів захворіти, щоб отримати компенсацію, чи щось придумати, щоб її отримати. Насправді, це просто якась недоречна інформація. Ті працівники, які захворіли, які навіть були вдома, які лікувалися і справді переживали, тому що ковід до сих пір хвороба не вивчена і не передбачувана. Може бути все добре-добре, в один момент погіршення стану, легенева недостатність і випадок зовсім стає іншим, зовсім стає набагато важчим і не знати, чим закінчиться. Тому говорити про те, що медичні працівники придумали собі компенсації – це просто сміх. Треба тільки просто подивитися, як це відбувалося в світі, як медичним працівникам аплодували вечорами в Італії, як безкоштовно возили літаками в Китаї, в інші держави, для того, щоб вони тільки надавали допомогу. Ви знаєте, на початку епідемії був страх, що багато медичних працівників можуть не виходити на роботу, можуть звільнитися з лікарень. І враховуючи те, що вони завжди були обділені і зарплатнею, і взагалі. Відношення до медичного працівника в нашому суспільстві не таке, як в Німеччині, наприклад. Все-таки ми бачимо, що лікарні працюють, медична допомога надається, і тут я би тільки сказав, що честь і хвала нашим всім медичним працівникам, які долучилися до лікування, власне, в ковідних лікарнях, і не тільки, надавали медичну допомогу взагалі під час цієї пандемії. Багатьох обурює статистика летальності від коронавірусу на тлі кількості померлих від інших недуг. Наскільки смертність від коронавірусу – це серйозно? По всій патології, просто, можливо, вона не є такою актуальною, і її не дуже так сильно читають, як зараз про ковід. Тому, якби вона була такою цікавою суспільству, повірте, вона би була кожен день. Але це є стабільна статистика від, наприклад, смерті з онкологічних захворювань. Це орієнтовно 214 хворих в день в Україні. Але ми мусимо розуміти, що ковід – це додаткова смертність. Це не можна в'язати її до онкології. Так, цього багато є від онкології, від серцево-судинних захворювань. Але ми маємо нову хворобу, яка
додає цю летальність. Її могло би і не бути, скажімо так. Тобто ми могли не рахувати цієї летальності. Американці порахували денну смертність. От якщо взяти всю смертність, ніби можна порівняти з онкологією, із там серцево-судинними захворюваннями, але в Америці ведеться денна смертність від будь-чого. На першому місці є серцево-судинні хвороби, це приблизно 1700 хворих в день. На другому це є онкологія, це десь 1600 хворих. Далі йдуть там аварії, це 500 хворих. І вони наклали ковід з початку епідемії, коли був там один-двоє хворих, і коли їх вийшло на 2500, і вони обігнали цю смертність, це додаткова смертність до і онкології, і до серцевої, було зрозуміло, що це чітко додаткова летальність, яка з'явилась новою. Львівщина сьогодні серед лідерів за захворюваністю на коронавірус. З чим це пов'язано? Почався карантин, і я пам'ятаю перші обговорення із журналістами, в тому числі, чому в Чернівцях багато хворих, в Франківську багато хворих, і в Тернопільській області тоді було багато хворих, а в нас ні. Адже ми також контактуємо з, скажімо так, Західною Європою, багато в нас працюють в Італії, за кордоном, в Польщі. Чому у Львові було мало? З одної сторони, це добре було, що було мало хворих, а з другої сторони, ми розуміли, що, напевне, треба було більше просто виявляти, як в Чернівцях, де зразу була велика кількість тестувань, і дійсно там була велика захворюваність. А зараз ми все-таки бачимо, що чим ми збільшуємо кількість тестів, тим ми збільшуємо кількість виявлених. І є не дуже добрі показники, коли на початку з всіх тестів набраних ми мали десь 15% позитивних, зараз останніми днями було 25%. Це дуже високі цифри, і ми розуміємо, що кількість обстежень треба ще збільшувати для того, щоб контролювати інфекцію. Я би пов'язав це все-таки з тестуваннями, з дослідженнями. Ми розуміємо, що карантин треба рано чи пізно зупинити, власне, в тому розумінні там економіки, і він свою справу зробив, але економіка також в державі має працювати. Але з другої сторони, карантин нашій свідомості має бути, поки епідемія не закінчиться. Наскільки важливо сьогодні подовжувати карантин? І для цього є передумови. Ми маємо кожен день зростання кількості хворих. Ми маємо антирекорд, велику кількість хворих, найбільшу за весь час, і кількість летальних випадків, найбільшу за кількість часу. Таких умовах не говориться про пом'якшення карантинних заходів, а навпаки про їх посилення. Тому що це говорить про те, що ми не контролюємо інфекцію, якщо вона росте. Тому зараз навпаки нам треба все-таки зрозуміти, що цей карантин має бути в нас, в кожного в розумінні, в свідомості. І це дуже просто. Це чотири речі. Це маска, яка дозволяє зменшити кількість зараження. І є вже останні дані вчених з Гонконгу, які кажуть про те, що навіть якщо є зараження, це менша кількість вірусу і це легке перетікання хвороби. Це дистанція соціальна, тобто коли ми не спілкуємося на відстані менше півтора метра. Це є гігієна рук, адже вірус може передаватися і контактним шляхом, і це є гігієна приміщень, адже вірус може зберігатися в приміщеннях. І це от той рецепт, який дає можливість обмежити поширення пандемії. Карантин, він не дає можливості, скажімо так, не захворіти, він епідемію розтягує в часі. За цей час держава повинна там сконцентрувати ресурси на певні речі, щоб далі продовжити боротьбу. Він не є профілактикою захворювання. Він просто, скажімо так, зупиняє поширення інфекції на певний час. Але за цей час треба проводити роботу.